Друзі, з вами Кадрики. І напередодні національного українського свята Дня вишиванки ми підготували для вас цікавий сюжет, в якому розкажемо багато цікавого про українську вишиванку. А саме про те, як вона відрізняється у кожній області та чим особлива. Тож, вмощуйтесь зручніше, адже дізнаєтесь багато цікавого. І розпочнемо ми із нашої львівської вишиванки. Адже Львів – місто, в якому вишиванка була і до сих пір є дуже популярною. Львів'яни одягали вишиту сорочку як на свято, так і в будній день. Вишиванку цінували та передавали з покоління в покоління. А ті, хто мали в своєму гардеробі декілька таких одежин, вважалися щасливими. Вишиванка легка та контрастна, традиційно вишита чорними нитками. Рідше на Сокальщині трапляється червона та жовта вишивка, чи їх поєднання. Яворівська вишиванка є більш яскравою. Для цього району характерними кольорами є зелений, червоний, жовтий та помаранчевий. Вишивка Городоцького району вражає своїм контрастами. Оригінальні червоні візерунки, без сумніву, ефектно виглядають на білому полотні. Червоний колір інколи поєднують із синім або чорним. Святкові сорочки, як правило, виготовляли із легкої ляної тканини. Для пошиття буденної сорочини використовували грубше конопляне полотно. Щодо вишивки та кольорової гами, то на Львівщині вона надзвичайно багата. Львівська вишита сорочка славиться різноманітністю візерунків у різних регіонах. Що, наприклад, на півночі та на півдні Львівщини традиційна вишивка була зовсім не схожою, незважаючи на невелику відстань. Через таку строкатість вишиванок спільні риси визначити досить складно. Найвідомішими є вишиванки Сокальського, Яворівського та Городоцького районів.